На сцені Академії музики імені Глінки – чергова постановка її студентів-старшокурсників. Цього разу вибрали оперу «Дідона та Еней». Мистецтвознавці називають її музично простою, втім це зовсім не так, каже диригент постановки Назар Яцьків. Цей твір написаний англійським композитором Генрі Перселом у бароковій традиції і натхнений танцювальними ритмами. Всі музичні номери, повільні, швидкі – це фактично танці. Щоб їх виконувати, потрібно відчувати темп і володіти дрібною технікою штрихів. Тобто всі прикраси слід виконувати в швидких темпах, там, де є ці швидкі частини, і дуже, дуже ретельно. А це вимагає певних тренувань і певних вмінь. В цьому, звичайно, складність цієї опери і цього стилю взагалі. І якби, не кожні голоси здатні виконувати цю музику. Тому мені дуже приємно, що студенти мають змогу доторкнутися до цієї музики. Якість виконання партій кожного студента буде оцінювати спеціальна комісія. До цього своєрідного екзамену вихованці академії готувалися майже півроку. Для Дар'ї Лебедєвої це дуже відповідальна мить, адже дівчина в цьому році закінчує бакалавріат, а її партія вокально непроста, каже випускниця. Це старовинна музика, її завжди дуже складно виконувати, тому що вона має багато фіоритур, це такі дрібні ноти, які ми маємо всі співати, і це часом важко, але все ж таки це не найважча партія в можливому моєму репертуарі. Дівчина грає Белінду, радницю головної героїні, цариці Карфагену Дідони, але разом із тим її справжню подругу. Вона ніжна, тендітна, лагідна і ладна на все, аби закохані Еней та Дідона були разом. Це таке почуття, коли ти увесь час можеш бути поряд з близькою тобі людиною, коли ти увесь час підтримуєш її, коли ти намагаєшся допомогти їй всім, чим ти можеш. Ти співчуваєш її, ти радієш разом з нею, ти увесь час разом з цією людиною. Вона цариця, я її придворна дама, служниця, як забажаєте, але я її права рука. Але за сюжетом троянський лицар Еней вагається між двома своїми заповітними бажаннями – слави завойовника та любові Дідони. Цей складний вибір і зачепив майбутнього магістра Дмитра, власне, як і сама опера. Каже, вона не побутова і пронизана містикою. Та й сам персонаж Енея хлопцеві подобається, тому і вирішив його зіграти. Ця роль дуже близька мені по духу. Є що попереживати, є що попіти в музикальному плані. Дуже різноманітні. Разнообразные партии, мелкая техника мне очень нравится. До речі, роль Енея – єдина чоловіча партія в цій опері. Може здатися, що це прояв гендерної дискримінації чи фемінізму, але його у 17 столітті ще не було. Тут дещо інше. Цю виставу написали спеціально для дівочої школи у Лондоні. Там і відбулася перша її прем'єра. Потім у нас здобула популярність як в Англії, і тепер вона вважається світовим шлягером. Коли хтось переглядає цю оперу, вони розуміють, що жінки – це не слабкий пол, що вони завжди знають, чого вони хочуть, і вони можуть це здобути. Але хеппі-енд, де закохані разом, не подобався тамтешнім відьмам. Вони обманом змушують героя покинути Дідону, бо він має заснувати Рим, нібито на це є воля богів. Та в останній момент почуття беруть гору, і Еней змінює рішення, проте запізно. Цариця вирішила не заважати майбутнім завоюванням коханого і накладає на себе руки. Захльостовую чувства від того, що я не можу нічого змінити, від безвихідності, від того, що я мог це зробити, але послухався, точніше, кого-то, і це поміняло моє мировоззрення, мої мислі, і то есть я фактично зробив це не по своїй волі, і поэтому случилось так. Станіслав Пивонос, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.